Вітаю, друзі! Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. І сьогодні ми поговоримо про тему, як зарядити себе на успішний день. Я переконана, у вас бували такі ранки, коли ви прокидаєтеся і вже немає настрою. Або протягом дня псується настрій і ми переключаємося в негатив. То сьогодні ми поговоримо про три небанальні рекомендації, як все-таки замотивувати себе. Що ж це за такі поради? Це техніки нейролінгвістичного програмування. Вони не складні, проте вимагають певної практики. Перша техніка – ранковий ритуал приємностей. Для когось, можливо, це кава, для когось – пробіжка. Особисто для мене це прокинутися вранці, коли ще вся сім'я спить, і тихенько збиратися під музику. В будь-якому випадку у вас повинен бути такий ранковий ритуал. Він зарядить вас і надихне. Друга порада – стань сам собі другом. Я переконана, що протягом дня у вас бувають такі ситуації, коли, можливо, хтось вас образив. Або у вас всі плани летять шкереберть, коли ви не встигаєте, можливо, щось закінчити. В цю хвилину ви переживаєте. Для того, щоб підняти собі настрій, вам потрібно себе не сварити. Станьте в цю хвилину собі другом. Не суворим поліцейським, який буде казати «Ай-яй-яй, як ви зробили все погано», а навпаки, похваліть себе, пригорніть і підбадьорте. І коли ви станете самі собі другом, то ви зможете легко справлятися з будь-якими негараздами протягом дня. І третя порада – це дихання. Протягом дня, коли у вас дуже багато справ, коли ви постійно щось робите, то вам потрібно робити такі малесенькі-малесенькі відпочинки. Найкраще – переключатися за допомогою дихання. Виділіть для себе буквально 1-2 хвилинки, сядьте, розслабтеся і дихайте, проте не грудною кліткою, а старайтеся дихати за допомогою живота. Робимо глибокий вдих-видих, зосереджуємося на диханні і таким чином ви розслабляєтеся. Використовуйте ці три поради для того, щоб замотивувати себе, надихнути і підняти собі настрій. Ось такі три небанальні поради допоможуть вам зарядитися на позитивний день. З вами була Олександра Гарбузюк, коуч щасливих та успішних. До зустрічі!